Привіт всім, мене звати Аліна і я тренер Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи. У мене гарні новини. За підтримки міського голови Володимира Гаразда в оновленій спортивній залі в будинку культури вже скоро відкриється секція фехтування. Запрошуємо всіх діток віком від 6 до 10 років та всіх охочих спробувати новий вид спорту. Зацікавило? Звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Мені приємно, що будинок культури, який раніше ми називали будинком техніки, повертає свою колишню славу і, власне, приміщення колишнього спортзалу ми зараз повертаємо нашим дітям, нашим юним вихованцям і в дуже цікавому такому проєкті – це фехтування. Це новий напрямок роботи з дітьми не тільки в Долині, в Долинському районі, але, як виявилося, в нашій цілій області немає поки що ні секції виду такого спорту, як фехтування. І я дуже радий, що в нас з ініціативи пані Аліни відкривається така можливість. Дуже підтримує нас наш Мирослав Євгенович Карабін, це голова Івано-Франківського осередку Олімпійського комітету України. Підтримує міська рада. Ми на одній з сесій передбачили невеликі, але потрібні кошти для ремонту цього приміщення, яке вже йде повним ходом, для придбання самого необхідного інвентарю. Ну і Мирослав Євгенович пообіцяв, я думаю, переконаний, дотримає слова, 1,5 ставки для пані Аліни у Франківську в спортивному закладі. Очікуємо відкриття, ремонт завершується, узгоджуємо дату, маємо надію, що до нас в Долину, можливо, завітає навіть міністр спорту, на який фактично є фехтувальником. Принаймні, Мирослав Євгенович про це говорив. За любих обставин ми дуже раді, що Долина буде мати цей вид спорту, дуже видовищний, дуже потрібний. І сьогодні вже у школярів, у батьків є великі очікування для того, щоб вступити на цю секцію.